О 18 годині 30 хвилин має розпочатися зустріч з кандидатом президента України Юрієм Дерев'янком. За 15 хвилин до початку виступу кандидата прийшла тернополянка Євгенія Райфур. Хлопці наші сказали, що сьогодні буде зустріч, на яку я хотіла попасти. Юрій Дерев'янко вийшов до виборців о 18 годині 40 хвилин. Мету приїзду до Тернополя він формулює так. Ми сьогодні маємо зустріч з виборцями, ми маємо нагоду поспілкуватися з мешканцями Тернополя, Тернопільської області. На зустріч прийшов тернополян Богдан Городоцький. По-перше, всі обіцянки нічим не підкріпляються, не несуть ніякої відповідальності. Зараз вони на олігархів, так сказати, звалюють все, що там винні. Так, ми знаємо, що вони винні. Шановні, у вас є 350 чоловік у Верховній Раді, пане Дерев'янко, ви ж там сидите, а що ви до мене йдете жалуєтесь? Я дав вам право на мандат, дав право виступати. Тернополянка Інеса Терлецька каже, про приїзд кандидата дізналась через соціальні мережі. Подобалося майже все, тому що дуже і доступно, і зрозуміло, ну і так, що дає щось якісь і надію на майбутнє, тому що дивишся зараз на це все, що показують по телебаченню, і це дуже якось тоді тебе як хвилює, і тому хочеться, щоб майбутнє було якось трошечки краще, а тут дуже доступно все розказано. Юрій Дерев'янко свою передвиборчу програму називає «Нові можливості». Чим я відрізняюся від цих інших кандидатів, це тим, що я розглядаю нашу олігархію, систему, яку ми маємо, олігархічну і бандитську, як номер один чи номер два загрозу для України, в тому числі для її державності. Тому вся програма спрямована на те, щоб забрати у олігархії монополію на економіку. Кожен громадянин має право вогнепальною зброєю захищати себе, свою родину, своє майно, в своїй хаті, в своїй квартирі, в своєму будинку. Ми виступаємо за зміну радикальної судової системи. Ми за те, щоб судді автоматично йшли в відставку, так само, як і прокурори, так само, як і слідчі, якщо Європейський суд з прав людини приймає рішення, в якому фіксує порушення прав і основоположних свобод громадянина України. Представник руху «Чесно» у Тернопільській області Юлія Ковальчук аналізує програму Юрія Дерев'янка так. Загалом програма максимально спрямована на неоекономіку. Там багато є різних ліберальних речей, зокрема там про володіння зброєю, про легалізацію всіх видів підприємницької діяльності. У 2017 році він декларував на брифінгу в парламенті про те, що він своїми колегами зареєструє і розробить законопроект про право захисту вогнепальної зброї. Проте за 2 роки цього так і не було втілено. Окрім того, в програмі кандидата немає позиції по боротьбі з корупцією і роботі відповідних антикорупційних органів. В програмі є дуже дивний пункт – це по судах. Якщо Європейський суд з прав людини двічі за рік скасовує рішення одного і того самого судді, то суддя звільняється автоматично. А тут варто зазначити, що Європейський суд з прав людини не скасовує рішення українських судів, тому фактично ця обіцянка є дуже голослівною і некомпетентно сформульована. Зустріч тривала 2 години. Керівник прес-служби політичної партії «Воля» Соломія Храптик повідомила, на зустріч прийшли 60 людей. Правоохоронець Сергій Вишовський сказав, прийшли 40 осіб. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини.